На території області працює 122 спільних, я це підкреслюю, спільних з жителями області, спільних патрулів, які забезпечують охорону громадського порядку. І я дуже вдячний за це взаємопорозуміння і співпрацю всіх політичних партій, громадських організацій, які самі, не ми вийшли до них, але вони кожен день, всі і різні організації звертаються, дзвонять до працівників штабу нашого ТУМВС і питають, скільки людей треба для патрулювання, скільки ще не вистачає. Давайте ми будемо виходити, я дякую за цю громадську активність. Я знову підкреслюю про те, що на даний час у нас вже збитий цей вал вуличних злочинів.